зайшла колона, її ударили між Липовкою і Макаровим. Вона розійшлася на дві. Одна пішла по окружній Макарівській і дійшли до Житомирської траси. Там під 200, мабуть, одиниць техніки було. А друга спрямувала туди до гольф-клуба. Дружина в мене медик, вона була, стояла на п'ятому поверсі і рахувала, скільки техніки знайшла. Я не пам'ятаю, чи 6 березня, коли прилетіло по місцевому хлібзаводу, по частному сектору гради прилетіли дуже поруч з будинком. І такі вже були занадто тривожні переживання. То дружина каже, я вже, мені каже, тяжко, говорить, то ми сіли в машину, я його віз за межі Київської області, а сам повернувся сюди назад, до хлопця. Основна задача була не попасти в лотерею, коли прилітають гради, міномети. З таким іронією скажу, але коли закінчилися бої на території Макарівської громади, якось перших два дні було дуже тяжко, тому що незвично, що нічого не стріляє. Знищені будівлі, в частному секторі дуже багато, у сусіда пряме попадання, двоповерховий будинок вигорів дотла. І, ну, передати мені не можна. Проїжджаючи вказаний населений пункт, російські окупанти здійснювали обстріл. В результаті одного із таких обстрілів осколками було вбито жінку та її сина. Чоловік, який знаходився за будинком, залишився живим. Після зазначених подій чоловік пішов служити в Збройні сили України. Вказаних осіб, його дружину та сина, поховав сусід. Зараз відбувається ексгумація тіл та направлення їх на експертизу. На даний момент ми фіксуємо всі кримінальні правопорушення, пов'язані із діями російських окупантів.